Шановні друзі, доброго ранку. Триває 22-га доба спротиву України проти російської агресії. Протягом доби стан положення та характер дій противника і наших Збройних сил принципово не змінилися. Але є кілька досягнень з боку Збройних сил України. Перше. Наші війська знищили командний пункт одної з армій Російської Федерації. Це величезне військове досягнення. Це, можливо, означає загибель декількох генералів і відповідну паузу в і дезорганізацію введення противникам бойових дій. А також протягом доби традиційно показали себе з найкращого боку наші повітряні сили. Загалом знищено 10 повітряних сил, щонайменше 5 літаків, 2 вертольота, один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня і декілька крилатих ракет. Ворог, розуміючи, що він не може отримати перемогу ані в повітрі, а на землі, вдається до традиційних своїх засобів ведення війни. Перше – це руйнування цивільних об'єктів і терор мирного населення. Так, як ми з вами бачили вчора в Маріуполі, де накрили міста-сховищ громадян з дітьми. Втрати зараз уточнюються, але цей міжнародний злочин викликав вже величезний резонанс в світі. І зараз світове співтовариство надасть свою відповідну реакцію і вживе, я сподіваюся, певних заходів. І друге – це потужні інформаційно-психологічні операції, новою темою яких стала нібито спекуляція, нібито на тому, що Україна відмовляється або програє на перемовинах. Я хочу вам нагадати, що принципова позиція президента України залишається в тому, і полягає в тому, з його слів, які він надав в численних інтерв'ю і офіційних заявах, що Україна має бути визнана в міжнародних кордонах станом на 91 рік. Це перше. Друге, все, про що ми домовимося, має бути краще, ніж до війни, тому що навіщо тоді були жертви українського народу. Тож, вам нема про що хвилюватися. Ми піклуємося тут і про державу, і про народ, тому що ми є з вами, держава і народ. І ніколи, прописом ніколи, не здамо наших національних інтересів. Слідкуйте за нашими повідомленнями, все буде добре і все буде Україна.